Побити власний рекорд швидкості вдалося транспортній системі Hyperloop, розробленій винахідником Ілоном Маском. Піддослідна капсула розігналася до 355 кілометрів на годину. На цьому розробники зупинятися не планують, мріють розігнати транспорт до 1000 кілометрів на годину. Мета системи Hyperloop – майже миттєво, без заторів і зупинок, перевозити пасажирів і вантажі. Для цього спеціальні капсули пускають у транспортний тунель з відкаченим повітрям.